7 ранку Надія Савченко виходить зі своєї квартири на столичному спальнику на Троєщині. По дорозі з сестрою вони заїжджають за гранатами. Так, треба з'їхати купити гранати. Так. Да. За гранатами. Ще один. Відійте, я потім сяду. Добре. Відкриваємо так вікно. Де тут у вас гранати купити можна? Люди зразу не попадають. Савченко на Троєщині базар за гранатами приїхала. І відразу тягнуть нам справжнє. Дівчатка, ми вам ці ще подаруємо в довісок. Сколько наша? Штук 30. Сколько? Штуки 30, да. Просто пока я хорошим поставлю. Дайте вот тут, просто. Врешті через гранати депутатка спізнюється на засідання регламентного комітету, на якому і мають рекомендувати або не рекомендувати Раді дати дозвіл на зняття депутатської недоторканності зі своєї колеги і також на її затримання та арешт. На комітеті присутній генпрокурор Луценко та прокурор у справі Володимира Рубана, перемовника з обмінів, якого прокуратура вважає спільником Савченка. Далі пропонується заслухати пояснення народного депутата України Савченко Надії Вікторівни у випадку, якщо вона візьме участь у засіданні, та вже є. Надія Вікторівна, прошу займати ваше місце. Ми лише розпочали, власне, ви нічого не пропустили. У 17-му році, як встановлено слідством, громадянин Рубан, а також народний депутат України Савченко, вступили у змову з метою насильницького повалення конституційного ладу та захоплення державної влади в Україні. Під відеофіксацію Рубан, а пізніше Савченко, виклали свої плани повалення конституційного ладу через проведення терористичної атаки з мінометів на центр урядового квартала Києва, вчинення теракту всередині будівлі Верховної Ради з використанням отриманої від бойовиків ДНР зброї та вибухових матеріалів. Всі ці дії зафіксовані на аудіо та відео, встановлено за дозволом суду. Знаходження Савченко в цьому автомобілі зафіксовано, її участь в розмові, котра була оприлюднена СБУ частково, де був затушований її голос, в зв'язку з тим, що пані депутат перебувала за кордоном, і ми хотіли все ж таки, щоб вона повернулася додому, буде сьогодні продемонстровано в залі Верховної Ради. По суті, звинувачень Савченко відповідає небагато, підтверджує, що розмови, котрі будуть викладені на відео з військовими 8-го полку спецназу, були, але факти, наведені в цих розмовах, перекручені. Вас всіх лякає, були в мене гранати чи не були? В сумочці. Були в мене гранати? Гранати були. В принципі, щодо фактичних обставин, на які посилався генеральний прокурор у своїх поясненнях, у вас заперечень немає. У вас є розходження з приводу оцінки цих фактичних обставин. Факти, які будуть наведені відеодоказами або про перетин в листопаді місяці, мій прихід на ту сторону окуповану. Це є правдою. Дякую. Тобто ви вважаєте, що ті, в тій частині, що були озвучені покази свідків, вони не відповідають об'єктивним обставинам, про які йшлося? Не зовсім. Ми не перекручуємо. Уся розмова на комітеті між Савченко і Луценко перетворюється в перепалку, хто з них двох більше голодував, коли сидів в тюрмі. Всього було в сплащенні 106 днів, але безперервних було 83, і сухої голодовки було 6. От я б хотіла, щоб ви побачили це. Якщо доведеться доводити це в українській в'язниці, я вам це ще раз доведу. І не треба мене, Надя, лякати тим, що я пам'ятав про близькість смерті. Я в неї був на 31-й день голодування, і я знаю, що це таке. Тільки я тоді скинув 23 кілограми і отримав 16 дірок в шлунку. А ти вийшла напомпована російською пропагандою про зброю на Майдані, про гроші на Майдані, про те, що Порошенко... Та ні, я була на Майдані і бачила твої злочини. Тому я вас не перебивав. Жуйте гранати. Врешті, так і не отримавши багатьох відповідей на питання, по суті, члени комітету одноголосно рекомендують Раді і зняття Савченко недоторканності, і дозвіл на її арешт. Дякую, одноголосно. Вже в залі для голосувань Луценко вчергове повторює суть підозр Савченко і демонструє 20-хвилинне відео. На ньому два офіцери 8-го полку спецназу спілкуються із Савченко та Рубаном. Обговорюють план підриву Верховної Ради. Згідно з оприлюдненим відео, саме Рубан в листопаді 2017-го запропонував військовим з 8-го полку спецназу вчинити теракт.
Відтак у полк привезли з окупованої території арсенал зброї. І тепер військовим на відео пояснюють, як цю зброю треба застосувати. Рубан в розмові, очевидно, з майором 8-го полку спецназу Павлом Баловим, котрий на відео фігурує як Березень, і його командиром, полковником Олегом Нечаєвим, котрий фігурує на відео як Лящ, розбиває майбутній план теракту на три етапи. Тепер розумію, що пішло обеспечення, ми маємо розуміти, що ви конкретно від нас хочете і що ви від нас бачите. Как минимум, это мне понадобится в Киеве. Всего три этапа. На первом этапе люди выходят. И пока этот этап не разрушаю, все киевляне выходят. На втором этапе. Куда выходят? Ну, въездом, на улицу. А что я там не пойду? Мы их выгоним. Это первый этап. Хорошо. На втором этапе мы сносим красивое здание на чертовом месте построенное. Может быть, и весь правительственный. И на третьем этапе мы либо выгоняем его для этого крупноплюбника, и товарищи держат с ним. Если они сами не убегают, либо загоняют его. Они планируют второй срок. Савченко ж описує своє бачення, як краще ліквідувати владну верхівку держави. Я пропоную перевернути, тому що їх треба вбивати фізично, причому всіх одразу. Це є один метод, один день і тільки саме день. Може бути пару днів, але тільки один день найбільш удачний. Для цього треба чекати ще до року часу. Далі треба робити так, щоб вони бігли. Тобто мене менше цікавить правительственний квартал, мене більше цікавить їх межовіще. Я думаю, що вони почнуть бігти, коли їм не буде туди вертатися. І вони почнуть бігти всі. Далі ваша задача – це держати порядок. Ну, от я розумію, що армія і міліція, ми повинні зробити так, щоб не почалося хаосу. Тобто скрізь війська влучать задачу, яку, ну, яку дадуть зверху. Якщо верха немає, яку придумають самі. Порядок треба буде все вже. У будь-якому випадку, якщо ми зараз не робимо цей прорив любими способами, то тоді ще не даже тоді це все не було. Ми будемо блять все життя. Хаосу бояться не надо. Хаосу вже. Хаосом треба управляти. Військові, за словами Луценка, одразу ж зрозумівши, що хочуть чинити Рубан і Савченко, звернулися до Служби безпеки, а та вже записувала фігурантів на відео. Два офіцери 8-го полку запитують у Савченко, хто три ключові фігури в державі, яких треба ліквідувати, аби настав мир. Народна депутатка з перемовником вдвох називають три прізвища – Порошенко, Турчинов і Аваков. Їх Савченко в розмові пропонує зірвати всередині будівлі Верховної Ради. Треба лише дочекатися дня, коли президент та депутати і міністри будуть в залі парламенту. А це буде тоді, коли Порошенко читатиме свою доповідь. Мені ізсередини не треба. Тобто ізсередини, так? Там вплоть до того, що люстра падає від всіх тих ходів. Далі цей урядовий портал більше нічим не цікавий. Цікаві їхнє жилище для того, щоб пішло заряд на місці наше. Я хотів взяти столько людей. Я хотів сказати, що я не знаю, що я не знаю. Я можу не прийти. Сотні три, ні, саме, ні, ні, року, ні, сяку. Для цього треба одна людина всередині. Все решта треба зупиняти, а не робити. Ви бачите раз? Для заходу вовнутрі? Звісно. Ти сюди? Ні, вовнутрі не збиралися. Ви збираєте, будь ласка, розчитати. Це президія. Це трибуна. Оце Радик. Тут збираються всі спецслужби. А тут сідає весь уряд. А це зовнішній балкон. Там журналісти будуть. Тут журналісти, тільки тут журналісти. Ніби не були, коли президент читає доклад. Отут запускаю листи, але коли виступає президент, не можуть війти навіть поміщники депутатів, я вже провірив. Тут пускаю дипломатів. Ну, коли читає президент доклад, дипломати бувають. На всю цю ми считали. 8200. Зверху є куб, який від сотрясення вибухів. Оця люстра, вона просто падає. Оце все завалить під сьомки відеокамер. Пояснить чого? Це можна завалити звідси. Там розстояння, повірь, навіть я докину.
можна за володільця зайти через цю ложу, можна зайти через журналістів. Це робить одна людина впродовж півтори хвилини. Ця людина, звісно, жива не лишиться. Цією людиною, котра повинна всіх підірвати, і має бути народна депутатка Надія Савченко. І сама Савченко каже, що ця людина не виживе. Хорошо, а хто буде Жанна Дарк? Жанна Дарк і буде. Жанна Дарк і буде. А смисл? Хто Дарк? Красивий костер. Слухай, герої не вмирають, герої повинні бути мертві. Якщо вона вмерла там, то от... Хорошо, я не буду ж не буде. Да? Она вчера тогда вообще весь вниз. Кто-то уже. Хорошо, тебя нет, дальше кто? Я. Усе це відео Надія Савченко дивиться з усмішкою. Записи вона пояснює тим, що знала, що її пишуть на відео і готувала не теракт у Раді, а політичну провокацію. Але депутати так не думають. Відео їх вразило, і вони голосують за все. За зняття недоторканності, дозвіл на притягнення до відповідальності та арешт своєї колеги. 268 за. Рішення прийнято. Уже на виході з ради Савченко пристріває слідчий СБУ, вручає їй підозру та пропонує проїхатись на допит до слідчого управління, де розташований також і слідчий ізолятор Служби безпеки, якому свого часу сиділи російські ГРУшники, пізніше обміняні на Савченко, котрі рівно два роки тому російський суд виніс вирок за нібито вбивство російських журналістів, засудивши її при цьому до 22 років позбавлення волі. В цьому ж ізоляторі сьогодні сидить Володимир Рубан, за версією слідства, спільник Савченко підготовці держперевороту. І пропоную вам пройти зі мною до управління Служби безпеки України в місті Києві та Київській області для складання протоколу затримання, а також застосування до вас заходів, передбачених законодавством України. Пішки пройдемося? На автомобілі. А якщо пішки прогуляться? Давайте пішки. Давайте пішки. Ідемте. Ідемо. 23 березня Шевченківський суд обиратиме Савченко запобіжний захід. Сукупність статей, котрі її інкримінують, не передбачає іншого рішення суддів, як тримання депутатки під вартою. Якщо вину Савченко доведуть, то їй загрожує довічне ув'язнення. Генпрокурор Луценко обіцяв закінчити розслідування цієї справи за 4-5 місяців. Анастасія Станко, Максим Кам'янів, Богдан Кутєпов та Сергій Дунда. Громадське. В наручниках без? Ні, без наручників. Що так? Ви жінка. Вас не зупиняється звинуватити мене в таких страшних злочинах, але зупиняє знайдіть на мене наручники. Я не можу зрозуміти, чи ви професіонал. Ну точно джентльмен.